обращений по поводу домашнего насилия увеличился. Я вижу, что по всему миру, это не тенденция только Украины, это тенденция вообще по всему миру. По всему миру об этом говорят. И как бы мы можем принять это как данность и что-то с этим сделать, а можем просто закрывать глаза и отрицать, и быть такими маленькими детьми. Ой, ой, этого нет. Ну, то есть, и это очень детская позиция, и нужно повзрослеть. Уменьше слів, а більше діла. Уменьше слів, а більше діла. Нерідко в побутових речах криється домашнє насильство, а саме, наприклад, ви бачите постільну білизну, ми тут закладаємо стереотип «любить, значить не відмовиш», мова йде про сексуальне насильство. Або ми бачимо вазу з квітами, зате він мені дарує квіти, а інколи може там бити, зате дарує квіти. Ми тут бачимо валізу, що означає певні труднощі і певне домашнє насильство, пов'язане з переселенцями. Капці, про які говорять про те, що про насильство до літніх людей, а нащо тобі чоботи, тобі скоро на цвинтар. Кожного року понад 1 мільйон українок зазнають різного виду насильства, і з цим потрібно боротися. Щоб наші жінки, оскільки війна вплинула на ситуацію з правами жінок, населені пункти, які взагалі знаходяться під окупацією, то там проконтролювати або скласти якусь статистику, це просто не є можливим, адже терористичні угруповання і Російська Федерація не надає жодних достовірних даних. Що стосується території, яка підконтрольна уряду України, то я думаю, що тут ситуація покращилась. Війна дала такий привід задуматися, що дійсно у нас є проблеми і що їх треба вирішувати. Ця пандемія, цей карантин додав оцеї різниці між жінками і чоловіками, на жаль. Я знаю, що таке бути на дистанційці з дітьми. Я знаю, що таке втратити роботу тільки через те, що ти сидиш з дітьми вдома. Я знаю, що таке, коли твоя дитина отримала травму, і ти не маєш змоги її ніяк лікувати, і вона втрачає зір. Тільки тому, що закриті всі лікарні, немає потягів, немає ніяких можливості доїхати до лікарень. Я знаю, що це таке. Тому я вийшла для того, щоб показати, що ми всі різні жінки, різні чоловіки, а наші права і наші можливості мають бути рівними. Вважаємо, що жінки сьогодні не можуть себе почувати у безпеці, тому що саме у Запоріжжі не існує притулку для жінок, які постраждали від домашнього насильства. Питання було розглянуто на сесії міської ради, але для нас дуже здивувала реакція депутатів, тому що вони частково утрималися, частково проголосували проти. І це суперечить законам України про те, що необхідно створювати такі притулки для постраждалих від домашнього насильства. Це суперечить Стамбульській конвенції, яку Україна підписала теж. Моє тіло, моє тіло! Людини.